таку спеку не хочеться навіть з дому виходити. Показчик термометру становить близько 40 градусів. Не дивлячись на це, жителька міста Тетяна запрошує усіх бажаючих завітати на набережну. Тут відбувається дещо справді цікаве. Подивимось? Замість того, аби сидіти під кондиціонерами, дніпровцям пропонують справжній інтерактив. Під деревами на березі Дніпра працівники інтернет-сайту з продажу настільних ігор постелили коврики, запросили гостей та принесли ігри на будь-який смак та вік. Тут усім відома Монополія, Аліас, Еківоки, але є і більш складні та розвиваючі ігри – Мачикоро, Геометрія уяви, Королівська пошта, Тікет ту Райд та інші. Мы организовываем досуг для всей семьи, основанный в большей степени на настольных играх, на развивающих, обучающих, развлекающих. Мы стараемся сделать такое место, где люди могут знакомиться, общаться, самовыражаться. Будь-яка настільна гра – це можливість спілкування. Зараз такий вид дозвілля майже в минулому, але раніше, за часів СРСР, він був улюбленою справою. Літніми вечорами люди збиралися у дворах. Пенсіонери та робітники віддавали перевагу доміно, інтелектуали змагалися у шахи, молодь захоплювалася грою на гітарі та підкидним дурнем. Усе це – приємні спогади та неповторна атмосфера, яку не створить жоден PlayStation. Тож відновлювати традиції живого спілкування за настільними іграми – справа добра. Надзвичайно важливе і те, що такі ігри допомагають налагодити комунікацію між батьками та дітьми. Дорослі любителі настільних ігор навчають малечу правилам, а вона ділиться з нами враженнями. Турбощот зеленый. И мне все равно, мне все понравятся. На них нарисована на картинка, и надо ее описать. Кто угадал, что это, тот получает карточку и может сделать ход. Очень интересно, что те игры, которые считаются от 8 лет, в них замечательно играют и взрослые. Не тільки зблизити та розважити, а й лікувати. Настільні ігри добре впливають на психіку як дитини, так і дорослого. Розвивають дрібну моторику, особистісні якості та навіть здібності. Сподіваємося, що зустрічі ігротеки стануть доброю традицією нашого міста. Марія Їхнова, Максим Бодріченко, новини 9 каналу.